Цей семінар є, напевно, таким важливим, і от, власне, слово «базовий», він дуже сюди підходить, як у, наприклад, порівнянні з формуванням людського організму людини. Коли десь на другому місяці вагітності жінка, яка виношує дитину, вона розуміє, що це найвідповідальніший момент, бо формується нервова система. Ми зараз говоримо про сенси. І от, власне, сьогодні оцей пошук сенсу для українців, які перебувають в такому дуже важкому екзистенційному якомусь вакуумі, тому що вакуумі чому? Тому що вони не можуть знайти зараз місця, де ці сенси віднайти, місця метафоричного. З точки зору планування того, а що буде далі, де я буду, що я буду робити, чим я буду займатися. Ми всі зараз зависли в міжчасі і між просторами. І от підняття теми сенсу, який зараз шукати сенс? Чи він має бути дуже такий далеко, такий, який планується заздалегідь на далеке майбутнє? Чи він має бути на якісь короткі проміжки часу? З другого боку питання, що цей сенс має мати для мене? Чи це має бути моє внутрішнє, продиктоване моїм «я» бажання його шукати? Чи це має бути пошук, продиктований вимогою, наприклад, таких понять, як моя нація, моя країна, моя держава? І от ми зараз всі в тому пошуку. Оця делікатність німецької команди, німецького інституту, такий підхід до кожного з нас, як до певного кришталевого келиха. Це настільки важливо з точки зору того, щоб ми відчули себе знову людьми. І коли кожен з нас відчує себе людиною, кожен з нас подивиться на себе як на частину світового якогось співжиття, що ми не вмираємо, ми не повинні вмерти. Навіть з тою величезною кількістю людей, які вже втрачені в Україні, а повинні жити далі, допомагає нам, або навіть, напевне, інспірує потребу в пошуку цього сенсу. Ми просто зобов'язані його сьогодні шукати, і делікатний супровід наших друзів Європейських інститутів Кім Німеччини, він робить це максимально так комфортно для нас, щоб не підняти наші стресові якісь симптоми, не активізувати наші переживання, а навпаки дати їм проплисти у такому тихому, спокійному руслі, змогти їх пережити, а переживши, вийти оновленими. От у цій ситуації мене вражає як професора університету подання матеріалу. Можливо, я десь спочатку не зовсім до кінця могла усвідомити значення такого дуже зрозумілого і, я би сказала, такого, скажімо, доступного з точки зору того, кому ти подаєш цей матеріал. Тобто він є матеріалом, от саме подання, саме представлення важкої дуже теорії є розрахованим на дуже широке коло учасників. Я думаю, я міркую, що все-таки сам стиль подання має велике значення, величезне значення в тому, як учасники сприймають цей матеріал. От швидкість навчання пов'язана з дуже продуманим поданням і теоретичного, і практичного матеріалу. Отою такою гармонізацією, таким співвідношенням практики і дуже таких невеликих частин теоретичної частини, теоретичного матеріалу. Я би хотіла навчитися так подавати матеріал. Я би хотіла навіть більше того, навчитися так подавати його навіть в рамках університетського навчання, можливо, враховуючи якісь свої певні особливості.
дійсно геніальність в простоті. З другого боку, все-таки мушу відмітити фаховий рівень самих учасників. І тут є добрий організаційний момент, знов-таки, який запровадив інститут КІМ, це дуже скрупульозний відбір. Тобто все-таки є певні критерії, хто може стати учасником того навчання. Хоча навчання розраховано на різні професійні спільноти, і на лікарів, і на психологів, і на соціальних працівників, людей зі сфери соціальної роботи. Але це є все-таки фахівці своєї справи. Ми дуже багато часу теж присвячуємо організаційній частині того, як має розвиватися інститут КІМ. І інститут КІМ Німеччини, вона є джерелом знань, творцем тих знань, того методу. І в Україні також по закінченні проєкту першого навчання перших тренерів вже створена організація КІМ в Україні. І відповідно кожен, хто хотів би навчатися, має можливість зв'язатися в Україні з, власне, тренерами КІМ, з представниками організації КІМ в Україні, подати свої заявки, написати відповідно мотиваційний лист і стати учасником. Ми хочемо сказати про те, звичайно, що можна звернутися безпосередньо і до німецької сторони, і це також є можливість потрапити на таке навчання. Якщо говорити про допомогу, то ми подамо свої координати, і є абсолютно величезна, багатогранна можливість цю допомогу отримати, якщо, скажімо, вийти, наприклад, навіть на сторінку в Фейсбуці, і можна писати, поки що ми маємо тільки сторінку українську у Фейсбуці, ми її також подамо, і писати туди запити, кому потрібна допомога. Можна зв'язуватися з кожним учасником, який вже вчиться, навчається або закінчив КІМ. І це добре питання, тому що, напевне, мені зараз прийшла ідея, ми зробимо просто такий перелік всіх наших уже сформованих тренерів КІМ і тих, які навчаються, і десь зробимо такий прес-реліз про те, хто вони, їхні координати, і де можна з ними зв'язатися. Сьогодні в Україні є підстави, законодавчі підстави, щоб терапевтичні напрямки працювали не тільки у сфері охорони здоров'я. Сьогодні ми маємо можливість говорити про те, що є потреба велика в освіті, є потреба велика, колосальна в соціальній сфері. Для того, щоб була легітимна складова розвитку КІМ, це є наша прив'язка, по-перше, до університетської спільноти, тобто це є співпраця, дуже тісна співпраця з університетом наразі і далі з університетами різними. Це прикріплення, власне, КІМ, методу КІМ до курсів, освітніх програм по підготовці спеціалістів, наприклад, соціальної роботи, психології, педагогічних навіть дисциплін, ну, безумовно, там, в охороні здоров'я і так далі. Це одна складова навчання. Це далі підвищення кваліфікації. Також треба це прив'язати до тих можливостей, які гарантують ліцензування тої інституції, яка буде давати, власне, сертифікат. Ну, сьогодні я ще раз наголошую, це, зокрема, Львівський національний університет імені Івана Франка і громадська організація «Інститут КІМ в Україні». На цьому ми не зупиняємося. Другий момент – це є, власне, лобіювання того, щоб КІМ, як психотерапевтичний інструмент, був в переліку, в протоколі, в переліку тих психотерапій, які сьогодні рекомендуються на державному рівні. Це є процедура, яку ми можемо зробити. Ще один момент. Ми вже встигли виконати державне замовлення, в якому було проведено відповідне дослідження для того, щоб ми адаптували КІМ в Україні. Це є теж дуже важливо, тому що певні культурні відмінності, вони вимагають такої процедури.
Ми дуже активно працюємо на інституційному рівні з точки зору, ну, умовно кажучи, так скажемо, легітимізації методу в Україні.